Олександр Миколайович Толубаєв, заступник головного лікаря Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова з надання екстреної допомоги. Народився 17 грудня 1977 року в Дніпропетровську в родині медиків. В 2000 році закінчив Дніпропетровську медичну академію за спеціальністю лікувальна справа, кваліфікація лікар-невропатолог. Від початку до сьогодні працює в обласній лікарні імені Мечникова та консультативній поліклініці при лікарні. З 2013 року заступник головного лікаря, дружина – медик, дочка – школярка. Обласна клінічна лікарня імені Мечникова – один із найстаріших багатопрофільних обласних лікувальних закладів в Україні. Заснована 11 травня 1798 року як богоугодний заклад на 30 ліжок та одного лікаря. В 1945 році на 100-ту річницю з дня народження Іллі Мечникова лікарні присвоїли звання видатного вченого. Сьогодні лікарня – це великий організаційно-методичний, консультативно-діагностичний та лікувальний центр в Дніпропетровській області, науково-практична база для 12 кафедр Дніпропетровської державної медичної академії. Вітаю на 9 каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні цікава ситуація, бо в гостях у мене пан, а говорити ми будемо про пані. Мій гість, знайомтеся, це Олександр Миколайович Толубаєв, заступник головного лікаря Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова з надання екстреної допомоги. Правильно? Так. Доброго дня, Ольга. Доброго дня, шановні глядачі. Це супер, я це сказала, це було непросто. А говорити будемо саме про вашу лікарню і про медицину. Да? Лікарня у нас жіночого роду і медицина також, тому це пані. Ви будете сьогодні представляти вашу клініку. Я сподіваюся, це буде з любов'ю, повагою, так, і мудрістю. Мені здається, що обласна лікарня – це невелика модель нашої держави. Там є керівник, є свій кабмін, скажімо так, да? Є громадяни. Громадяни – це пацієнти, мабуть, так? Люди, які приходять. Лікарні – 222 роки. Так, є. Скільки ви працюєте в ній? Закінчивши Дніпропетровську медичну академію у 2000 році, я з тих пір працюю в лікарні імені Мечникова і не бачу себе в іншому колективі, бо це, напевно, найкраща лікарня в нашій країні. Тобто це 20 років? Так, є 20 років. Тобто всього 202 роки лікарня без вас жила? Так, є. Так недовго. Ніколи не проводив аналогію, чи є лікарня певною державою. Мені більш імпонує порівняння, що лікарня – це є організм. У вас один запис в трудовій книжці? Я в лікарні працював на декількох посадах, був і лікарем приймального відділення. З цього починали дуже багато лікарів, які приходили в лікарню імені Мечникова. Саме з приймального відділення починається лікарня. Це найважчий розділ роботи, і багато хто з нас пройшли саме через приймально-діагностичне відділення. Працював і лікарем-невропатологом, і завідувачем консультативної поліклініки, і вже з 13-го року працюю на посаді заступника головного лікаря по наданню екстреної медичної допомоги під керівництвом Сергія Риженка, нашого головного лікаря. Ну, тобто записів кілька, але заклад один там так, значиться, правильно? Так. Тобто це така вірність одному закладу, чи що це таке? Чи нема потреби міняти його? Ну, це, напевно, любов і впевненість в своїх друзях, в своєму колективі, в своїй роботі. Ти займаєшся тою справою, яку любиш. Ти займаєшся роботою, яку, власне, обирав, коли йшов навчатись на лікаря, і робиш те, що тобі подобається. Для вас людина, яка йде в медицину, що вона мусить зарані знати і шукати в собі, в своєму характері? Без чого неможливо стати лікарем-медиком? Немає чіткої моделі, як повинен виглядати лікар. Чомусь у більшості людей це є поняття, що лікар – це є обслуговуючий персонал. Насправді ні. Лікар – це людина самовіддана, віддана своїй роботі. Ми більшу частину свого часу проводимо на роботі, меншу частину свого часу ми проводимо з сім'єю. Так є в будь-якій роботі. Якщо ти любиш роботу, якщо ти займаєшся своєю роботою, то ти повинен їй віддаватись наповну. Ну, тобто, лікар майбутній, тобто людина, яка хоче йти в медицину, мусить бути витривалим, так? Так. Відповідальним. Так. Ну, розумним, це за визначенням. Ну, це як мінімум, правильно? Дуже багато вчитися. Лікар повинен вчитись щодня.
Ми щодня отримуємо виклики, яких не було вчора. Хто міг подумати, що в 2014 році ми зіткнемося з бойовою травмою, мінно-вибуховою травмою, вогнепальною травмою. Так, періодично ми мали якихось пацієнтів, які надходили з якимись побутовими пораненнями, але в такій кількості мінно-вибухової травми. І нам доводилось вчитись, лікарям-травматологам, хірургам, нейрохірургам доводилось вчитись переймати досвід від своїх колег іноземних клінік Ізраїлю, Німеччини, які мали певні напрацювання, і ми вчились щодня. Тепер у нас новий виклик. Виклик COVID-19. Ми ніколи не були інфекційною лікарнею, але за буквально декілька тижнів ми повинні були стати нею для того, щоб найважчих пацієнтів з усієї області ми могли приймати і лікувати. Ну, ситуація насправді щодня може мінятися. Що буде завтра, ми не знаємо. Я знаю, що у 1986 році, коли був вибух на Чорнобильській АЕС, в лікарні імені Мечникова терміново відкривали променеве відділення, так? Я була ще школяркою, так, але дехто з моїх родичів там працював в цій лікарні, да, і про це багато говорили. І ми бачили, як при вході, при в'їзді в лікарню стояли військові машини, там якісь ноші, яких ми раніше не бачили, такі брезентові, так, якась така там метушня. І ну, було і страшно, і тривожно, і питання, чи впораємось. Що сьогодні, коли почалася пандемія, взагалі, які настрої панували серед медиків? Адже, знов, нема у вас такого досвіду. Що робити? Так, звичайно, настрої були різні. Були такі співробітники, які не були готові працювати з інфекційними хворими. Були працівники, які створили команду добровольців, які одразу пішли в ті підрозділи, які призначені для надання медичної допомоги пацієнтам з ковідом. З цих добровольців ми склали три потужних команди. Це команда відділення інтенсивної терапії, з лікарів-анестезіологів, інтернів-анестезіологів, які пішли працювати звичайними медичними сестрами, санітарочок, які працювали у реанімаційних відділеннях. Це команда терапевтичного підрозділу, яка і зараз продовжує працювати з наданням медичної допомоги пацієнтам з ковідом. І команда пологового відділення. Тобто у нас були пацієнтки, які були вагітні і були уражені ковідом. Дуже потужна команда лікарів, лаборантів клініко-діагностичної лабораторії. Це бійці невидимого фронту. Ніхто ніколи не бачить, як вони працюють, але неможливо недооцінити ту роботу, яку вони зробили. Вони щодня працювали з 8 ранку до 4 ранку, тобто майже добу для того, щоб максимально велику кількість ПЛР-обстежень на ковід могли зробити. Адже кожна затримка при проведенні такого методу – це доля будь-якого пацієнта, його родичів, коли у пацієнта важке захворювання, і ми чекаємо, який буде результат, чекають всі. Чекає пацієнт, чекають його родичі, чекає лікар, чекають весь медичний персонал, який його лікує. Бо ми розуміємо, яка це є небезпека. Але колектив треба мотивувати, бо хоч ви лікарі, ви звикли до того, щоб збиратися швидко, приймати якісь термінові рішення, так? Іноді мало часу на те, щоб там радитися, збирати консиліуми різні. Тобто треба вирішувати, треба допомагати тут і тепер пацієнтові. Розгубленими можуть бути навіть досвідчені. Хто мотивував, як мотивували? Настільки ми вже привикли працювати у постійному режимі надання медичної допомоги невідкладно, настільки ми привикли за ці 6 років війни працювати з надходженням великої кількості пацієнтів, що у нас немає часу на розгубленість, у нас немає часу приймати неправильні рішення. Тобто всі рішення повинні бути виважені, і для цього працює команда професіоналів під керівництвом головного лікаря. Дуже важливо, що головний лікар робить акценти на тому, щоб дійсно ми були забезпечені всім необхідним для надання медичної допомоги. Це і медичне обладнання, апаратура, витратні матеріали, медикаменти, засоби індивідуального захисту. Лікарі, медичні сестри повинні бути захищені від ковіду. Ми не маємо права на помилку, ми повинні мати все для цієї
невидимої, але війни. Але ж на початку цих процесів не все було в лікарні, ну воно і не могло бути, тому що лікарня виконувала інші задачі, так? Я розумію, що, мабуть, для глядачів і для багатьох людей з персоналу кілька, ну скажімо так, дій, які застосовував там головний лікар і керівники лікарні, вони залишалися за кадром, так? Але ж доводилося до когось звертатися, там, я не знаю, до керівників області, до бізнесменів, там, до благодійників. Взагалі, волонтерство, воно і тут спрацювало, чи ні? Так, так. І я мушу подякувати всім, хто прийшов до нас на допомогу. Дійсно, коли починалась епідемія вже на території України, ми готували команди, але сказати, що ми були повністю готові, це сказати неправду, тому що дійсно достатньої кількості засобів індивідуального захисту не було. Ще в Дніпропетровській області не було жодного зареєстрованого випадку, але ми повинні були бути готовими. Тобто дякувати Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА, як тільки ми відчули небезпеку, одразу ж були надані нам і ЗІЗи, тобто засоби індивідуального захисту, це і комбінезони, і халати, і спеціальні там шоломи, маски, респіратори, все, що необхідно, медикаменти. Звісно, всю потребу закрити одразу неможливо, тому тут долучились ті люди, яких ми називаємо добрими людьми, меценатами. Навіть не знаю, чи це є волонтери, це просто добрі люди, які привозили все, що необхідно. Дуже багато нам допомагали благодійні фонди, організації, звичайні люди, які приносили і кожного дня дзвонили, казали, що вам потрібно, що потрібно. Від всього, що я перелічив, навіть до побутових речей. Частина наших лікарів, медичних сестер, які переживали, що вони можуть бути небезпечними для своїх родин, залишились жити в лікарні. Ми їм зробили такі умови, вони їх поставили перед адміністрацією, і ми на них пішли, що вони на першому поверсі працювали в реанімаційному відділенні, на третьому поверсі у відділенні вони жили, і були фірми, які забезпечували їх харчування. Були люди, які привозили продукти, були фірми, які один раз на день привозили готові обіди порційні. Тобто все, що було необхідно для надання медичної допомоги, все було задіяно, все було надано і завдяки і адміністрації, і обласній владі, і власне волонтерам, і добрим людям. Тобто фактично вони самоізолювалися на роботі, тільки ще й виконували свої обов'язки. Так, нічого так. Собі. Багато таких? Ну, у нас понад 20 чоловік, 25 чоловік постійно було в зоні COVID або в зоні відпочинку. Це новий досвід для вас, в принципі, так? То так. Тепер, якщо щось схоже, подібне або інше відбуватиметься, то вже є там нові кейси, скажімо так, як це зараз говорять, да? Там уже є, не знаю, готель при лікарні, тобто раніше і на думку не спадало, що це там треба чи можна робити, але це цікаве рішення насправді. І воно було прийнято завдяки тому, що ми мали можливість трошки підготуватись. Ми мали досвід країн, які вже мали зіткнулись з проблемою ковіду, це і Китай, і країни Європи, які дійсно через перевантаження своїх підрозділів були вимушені фактично жити на роботі. Тому ми були готові, власне, і до більшої кількості пацієнтів, які могли до нас надійти. І дякувати Богові, і дякувати тому, що своєчасно були введені карантинні заходи. У нас в області, у нас в Україні не дуже велика кількість пацієнтів з ковідом, які потребували госпіталізації. І, власне, у нас не було от того перевантаження клінік, як ви бачили в інтернеті, напевно, в Італії, в Німеччині, коли пацієнти, що потребують інтенсивної терапії, перебували в коридорах на кисневій терапії. Ну, справді, людям часто пояснювали, що треба убезпечувати себе не тільки тому, щоб не захворіти, бо є вірогідність, що перехворіємо ми всі або більшість з нас, так? Але щоб не перевантажувати саме лікарні, щоб було місце, щоб ми хворіли по черзі, хоча принаймні, а не всі одразу, що сталося там в країнах Середземномор'я так само, да, що захворіли всі одночасно, а місць, вибачте, у нас 10, а хворіє у нас 15. І куди цих 5, так? Так. Ну, не відмовляти ж їм. І ще було питання, що не вистачало навіть в тих країнах фахівців, які мали досвід роботи з ШВЛ, там настільки такий впевнений, да, як треба, як у нас із цим. Ми будемо тепер готувати більше фахівців.
Насправді фахівців на те навантаження, яке відбулося у нас, виявилось достатньо. У нас дуже потужна команда лікарів-анестезіологів в лікарні імені Мечникова, лікарів-терапевтів, лаборантів, акушер-гінекологів, які були готові до будь-якого розвитку подій. Чи потрібно більше? Ну, взагалі медична сфера у нас потребує змін. Потребує змін, потребує спеціалістів, фахівців. На жаль, є певна проблема відтоку кадрів до країн Європи, до інших країн. І Америки, на жаль, в тому числі, і до Ізраїлю. Так, так, так. На жаль, дуже, дуже часто буває, молодий лікар приходить, попрацює деякий час, і вже через там, 3-5 років він, на жаль, виїжджає. Це стосується не лікарні Мечникова, це стосується взагалі медичної сфери в нас в Україні. Саш, ну ви ж теж були молодим лікарем. Я розумію, що, я знаю точніше, що ви з династії лікарів. Так. Хто медики в вашій родині? Обидва мої батьки – лікарі-невропатологи, і я за першим своїм фахом також є лікар-невропатолог. Угу. До них були лікарі? Ні. Ні, тато перший, так? Так. До речі, давайте про вашого тато там два слова буквально скажемо, бо він заслуговує на це. Він науковець в тому числі, так? Бо він працював на кафедрі в медакадемії, так? Так. Скажіть про нього, хто він взагалі? Дуже вдячний вам, що ви згадали за мого батька. Я дуже поважаю своїх батьків. Вони є для мене і не тільки батьками, а й вчителями. Мій батько Микола Сергійович Толубаєв, лікар-невропатолог з дуже великим стажем. Всі лікарі-невропатологи, які мого покоління і трошки старші, вважають його своїм вчителем. Дуже досвідчена людина, людина виважена. У нього я навчився дуже багатьом речам, які стосуються і життєвих речей, і сфери медицини. І тримати молоточок? Так, звичайно. Ви давно тримали молоточок? Його молоточок лежить у мене на столі, на робочому, і я іноді їм користуюся. Це як такий символ, так? Оберіг. Угу. Так. А мама? Мама також лікар-невропатолог, багато років проробила в госпіталі ветеранів війни, який знаходиться також на території лікарні Мечникова. Ну, тобто, ви розуміли, тобто, ваші очі бачили, що купували, скажімо так, коли ви йшли в медицину. Ви розуміли, що це не просто, але корисно для суспільства більше. Ви були тим молодим фахівцем, який прийшов і почав з невеликої зарплатні, правда ж? Ну, вони і зараз не дуже великі у медиків. Ми не зібралися з вами обговорювати цю проблему і не говорити про реформу. Менше з тим, ми заговорили про те, що є відтік кадрів. Що попри те, що медицина дуже важлива, дуже потрібна, дуже цікава, молоді фахівці не хочуть довго чекати кар'єрних якихось там, я не знаю, результатів, да? От на вашу думку, що робити? Просто як, не як політика зараз, да? А як людину з медицини, людину, яка теж була молодим фахівцем? Лікарі є люди. Лікарі є люди, які і молоді, і старші, і похилого віку, вони потребують в першу чергу поваги. Поваги до своєї професії. Поваги з боку людей, з боку пацієнтів, поваги з боку держави, яка, звісно, виражається у розмірі оплати за працю. Тобто без поваги до лікаря, без поваги до медичної сестри, без поваги до праці санітарочки ця проблема буде. І вона буде з року в рік повторюватися. В якій площині не вистачає кадрів найбільше? Це персонал чи це лікарі? Чи і там, і там? Дуже багато середнього і молодшого медичного персоналу відтікає в країни Європи. Це Польща, Чехія. Дуже спрощені зараз умови їх виїзду для офіційного працевлаштування. Тому середній, молодший медичний персонал, в першу чергу середній, бо це є кваліфікований персонал. Вони вміють дуже багато, вони дуже швидко вчаться. І фактично вони тільки закінчують медичні коледжі, медичні училища. Вже через рік-два вони одразу виїжджають до стран Європи. Тобто хорошу медсестру днем з вогнем, так? Так. Угу. Давайте повернемося саме до вашої роботи, бо ви керуєте відділом саме тієї допомоги, про яку ми сьогодні говоримо більше. Це екстремальна допомога. Великий штат у вас. В підрозділах екстреної медичної допомоги є приймально-діагностичне відділення, 6 реанімаційних відділень загальною кількістю 60 реанімаційних ліжок. Це відділення, які надають найважчу допомогу пацієнтам, які потребують її зараз, невідкладно. Це підрозділи, які надають допомогу пацієнтам при масових надходженнях, при мінно-вибухових пораненнях.
це дуже непроста робота. Тут повинна працювати завжди команда. Команда, яка працює швидко, приймає рішення швидко. У нас немає часу на подумати, а відтермінувати. Ми маємо при надходженні пацієнта знати, що з ним робити. Для цього ми і відпрацьовуємо всі алгоритми, всі наші дії для того, щоб пацієнт, який надійшов в приймально-діагностичне відділення, максимально швидко отримав діагностику, лікування і за необхідності госпіталізацію і оперативне втручання. У нас є зараз сучасні протоколи цієї роботи, які співпадають там з загальноєвропейськими чи американськими, чи у нас свої? Як у нас це виглядає? Звичайно, дуже корисно, що свого часу Міністерство охорони здоров'я дозволило нам користуватися світовими протоколами. І, власне, всі лікарі, лікарі всіх фахів, і анестезіологи, і нейрохірурги, хірурги, травматологи, вони вивчають протоколи всіх країн і мають можливість їздити на конференції і вивчати досвід своїх колег з інших країн. Тобто ці протоколи використовуються, вони дуже корисні. Угу. Нічні чергування, вони є. Правда? Ну, це робота. Ну, люди, як дозволено з Акзотом максимально зараз попрацювати? 24 години і потім сон? Іноді лікарям приходиться порушувати Акзот. Власне, не порушувати, а власне, ми розуміємо, що якщо не ми, то хто? Ми не можемо взяти о 8 годині, закрити кабінет і піти додому. Так? Угу. Ні о 8 ранку, ні о 8 вечора. Угу. Доки лікар не закінчив роботу з пацієнтом, доки він не впевнився, що він його або передав своєму колезі, який забезпечить спостереження за ним, або не стан пацієнта не стабілізувався, ми не можемо піти додому. Тобто, ну, такі у нас є правила, це негласні правила. Ти не можеш залишити пацієнта в біді. Ваше перше враження від медицини, ви його пам'ятаєте? Ви ж, мабуть, ходили на роботу до батьків, чи ні? Чи не було такого? Ви були медичною дитиною? Я виріс в лікарні Мечникова. Тобто те, що я працюю з 2000 року, а взагалі-то я в лікарні Мечникова був, скільки себе пам'ятаю, 5 років, 222. 6 років. Ні, не 222, але з 5-6-річного року я вже був в лікарні і приходив до батьків на роботу. Ви в дитинстві мріяли бути лікарем? Це така стабільна якась мрія була, чи ні? Чи ви прийшли до цього свідомо? Не можу сказати, що це була дитяча мрія. Це, напевно, було свідоме рішення прийняте вже, коли я був у віці 15-16 років. Угу. Пам'ятаєте якісь враження саме від лікарні, від роботи батьків? Так, я пам'ятаю, батько завжди готувався до лекцій. Це було негласне правило. Коли батько працює, йому ніхто не заважає. Він рано вранці йшов на роботу, пізно ввечері приходив, і до пізньої ночі він готувався до лекцій. Я пам'ятаю, коли приходив до батьків на роботу, то це була, власне, от повага до лікарів, до медичного персоналу, напевне, те, чого зараз не вистачає. Ну, тобто, лікар – це звучало гордо і не тільки звучало, це дійсно була повага, це дійсно був статус лікаря в суспільстві. Лікар це був той фахівець, це була людина, яка мала досвід, повагу, авторитет серед людей. Оце враження я дуже добре пам'ятаю. Ну, а ви хочете сказати, що серед людей зараз лікар не має авторитету? Чи авторитет лікаря зараз все менше. Дуже багато людей вважають, що вони можуть лікувати за допомогою інтернету. Це також корисно, коли люди самі собі призначають обстеження, комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, абсолютно не зважаючи на те, чи потрібна вона йому. Коли пацієнт готовий заплатити за проведення обстеження, наприклад, магнітно-резонансної томографії, там тисячу або більше гривень, а тоді не знає, що з цим висновком робити, до кого податись, до кого з лікарів йому прийти і в кого спитати, а що з цим робити, чи потребує воно лікування. Як вас, мабуть, пересмикує, коли ви читаєте десь там в соцмережах поради, да? Вже не пересмикує. Вже не пересмикує, чи вже не читаєте? І не читаю, і вже звик до цього відноситись. Пам'ятаєте яке-небудь найбезглуздіше, я не знаю, пораду, там, я не знаю, золотий вуз, чи щось ще таке, там, або прикладати якісь там... Не знаю, от прямо зараз не можу згадати такого якогось випадку. Ну, такого багато, да? Ну, вистачає. Вистачає. Будемо до цього ставитися там, ну, з іронією, так, певною.
екстрена допомога не дублює функції швидкої? Чи дублює? Ні в якому разі. Ні в якому разі. Ні в якому Бо люди разі. Часто це плутають, так? Власне, це є одне й те саме, тільки продовження одного процесу. Угу. Завдання лікаря або фельдшера швидкої медичної допомоги – вчасно приїхати на виклик, зорієнтуватись на місці, якщо це масове надходження, хто в першу чергу потребує допомоги, тобто тріаж, розподіл пацієнтів за важкістю, хто потребує надання медичної допомоги на місці, хто потребує госпіталізації. От саме ті пацієнти, які потребують госпіталізації, саме ці пацієнти направляються до лікарень. Угу. Невідкладної допомоги, і одною з них є лікарня імені Мечникова. Лікарня Мечникова є унікальною лікарнею. Власне, лікарні третинного рівня – це лікарні, які призначені в першу чергу для надання планової високоспеціалізованої допомоги. Але наша лікарня ще й надає високоспеціалізовану невідкладну допомогу. Це в першу чергу нейрохірургічна допомога, травматологічна допомога, важкі політравми, це падіння пацієнтів з висоти, це мінно-вибухові поранення. Тобто ми маємо весь спектр фахівців, які можуть надати допомогу пацієнтові при будь-якій травмі, при будь-якому захворюванні, ну, власне, за дуже невеликим виключенням. Ну, і треба ж зауважити, що ви ж приймаєте пацієнтів з усієї області, так. А область наша не маленька. Так. 3,5 мільйони, здається, у нас населення в Дніпропетровській області, і більша частина найважчих пацієнтів приїздить саме до лікарні Мечникова. Угу. Дорослих пацієнтів. Так, дорослих пацієнтів. Скільки штат лікарні? Майже 2,5 тисячі співробітників лікарні, майже 500 з них – це лікарі. Угу. Скільки ліжок? 1175. Перевірка Олександра Толубаєва на знання лікарні Мечникова. Скільки? 1175. 1175. Так. Цього вистачає? Цього вистачає в певних випадках, якщо ця допомога планова, але якщо допомога надається при масових надходженнях, то доводиться переформатувати лікарню, доводиться робити так, щоб були в першу чергу забезпечені підрозділи екстреної медичної допомоги, тобто те, що потребує. Що, власне, відбулося при наданні допомоги з ковідом, так? Коли ми зрозуміли, що нам не минувати, а, власне, будь-яка лікарня області, будь-яка лікарня України не минувала того ковіда, то ми повинні були скоротити планову госпіталізацію, планові операції і відокремити три корпуси для надання медичної допомоги з ковідом. Для чого? Для того, щоб пацієнти з ковідом не перетинались потоками пацієнтів, які надають екстрену медичну допомогу. Дуже складно це було зробити, але це було зроблено і, власне, завдяки цьому не було поширення інфекції серед лікарні. Зараз планові відділення починають відкриватися і працювати? Так. Чи вже наповну, чи ще так? Так, потроху ми вже відкриваємося. Враховуючи кількість пацієнтів, які знаходяться в Дніпропетровській області, власне, пацієнтів з ковідом, а зараз на стаціонарному лікуванні, здається, перебуває по всій області 35 пацієнтів. Це вже невелика кількість пацієнтів. Тому сьогодні ми отримали наказ Департаменту охорони здоров'я, який дозволяє нам за умови виписки з одужанням пацієнтів вже відновити роботу підрозділів у попередньому режимі. Тобто ми вже з сьогоднішнього дня наказом по лікарні закриваємо відділення інтенсивної терапії для надання медичної допомоги пацієнтам з ковідом, тому що на зараз, на тепер в цьому потреба вже від'ємна. Угу, угу. І в пологовому також, так вже? Пологове відділення ще трошки у режимі стендбай попрацює до завершення карантину, до 22 числа, тому що воно єдине на всю область, яке надає медичну допомогу пацієнткам, вагітним пацієнткам з ковідом, а у нас таких пацієнток декілька було, і, на жаль, ковід дуже небезпечна інфекція, ковід у вагітних жінок може викликати завмирання вагітності, і, на жаль, таких дві пацієнтки у нас було, які у нас до нас надійшли вже з завмершою вагітністю. Тобто, ну, ми маємо попередити всі можливі ускладнення і ситуації. Але були позитивні. Так, так, у нас є, є позитивний досвід. Одна жіночка народила хлопчика і здоровим хлопчиком виписалась з одужанням додому. Ну, коли я задала вам запитання, чи вистачає ліжок, дуже хотілося сказати, хочеться, щоб ліжка порожнювали, щоб поменше людей взагалі потрапляли в стаціонар, а обмежувалися якоюсь такою, знаєте, ну, допомогою. Ліжко повинно працювати, ліжко не може простоювати. Повинно бути в резерві ліжка інтенсивної терапії.
це те, що необхідно дійсно. Угу. Але, на жаль, не можу похизувати з тим, що у нас є така можливість мати вільні ліжка реанімації. Може, трошки, от як почався карантин, люди трохи зачаїлись вдома і не виходили на двір. Угу. І на невеликий проміжок часу, можливо, 2-3 тижні, кількість надходжень в приймальне відділення трошки скоротилась. Угу. Стало менше травм, менше ДТП, менше травм, можливо, так, менше звичайно. Якихось безглуздих там порізів, ушкоджень. Хуліганських травм, травм, так, отриманих в алкогольному сп'янінні. Але вже дуже швидко, коли люди почали, от як вони кажуть, заморюватись від карантину, все почалось одразу знову. І фактично вже через 3 тижні нашої роботи в режимі COVID вже кількість пацієнтів в приймальному відділенні одразу почала збільшуватись. Це і травми, це і загострення хронічних захворювань, це і артеріальна гіпертензія, це і інсульти. Наразі хочу розказати про те, що анонсована і розпочалась програма з лікування і діагностики артеріальної гіпертензії. Напевно, ви про це чули, робили сюжет, що в лікарні Мечникова надають таку допомогу. У нас в лікарні Мечникова дуже непогано стартував проєкт з надання медичної допомоги пацієнтам з ішемічним інсультом. І ми просимо підтримки, отримуємо цю підтримку від головного лікаря і департаменту охорони здоров'я. Це проведення тромболітичної терапії, це проведення тромбоекстракції, це високоспеціалізоване лікування. Це лікування доступне в нашій області тільки в лікарні Мечникова. Угу. Тобто це не нове для вас, вам треба це розвивати, я правильно розумію? Так, звичайно. Це лікування, яке потребує спеціального і медикаментозного забезпечення, і це лікування, яке потребує спеціального обладнання, яке у нас є, і спеціальних інструментів, які, ми сподіваємось, нам допоможе департамент охорони здоров'я. Тобто інструменти ще потрібні, а фахівці є? Так. Звісно. Так, у нас є дуже досвідчені. Ви мене дивуєте своїми питаннями, ви так на мене дивите. Як це? У нас є все. Фахівці у нас точно є. У нас є фахівці, але дійсно ми потребуємо спеціального обладнання, яке дозволить нам робити ці досягнення. Ми, наприклад, розкажу про лікування інсульту. Якщо пацієнт відчув якусь неврологічну симптоматику, запаморочення, порушення зору, порушення мови, слабкість або зніміння в кінцівці, він повинен одразу викликати швидку допомогу. Швидка допомога повинна визначити, чи є у пацієнта підозра на інсульт. І якщо у пацієнта є підозра на інсульт, такого пацієнта одразу необхідно вести до найближчої лікарні, яка вміє надавати допомогу пацієнтам з інсультом. Давайте ще конкретизуємо для людей, що має насторожити. От у мене там заніміла рука, наприклад. Да? Я її розтерла і все нормально. Це не воно. Да? Так. А от якщо у мене що вона там затерпла, не розминається, не працює. Звичайно. Да? Щось у мене шумить у вухах дуже, да? Це воно? Запаморочення російською головокруження, так, так? Яке триває, наприклад, більше півгодини. Двоїння в очах або випадіння полів зору, ослаблення однієї кінцівки або двох кінцівок або більше, втрата свідомості. Оніміння в кінцівці це є показанням для виклику швидкої медичної допомоги. Тобто не треба чекати, поки воно там відійде, да? Не треба чекати. Це дуже небезпечно. Якщо у пацієнта дійсно інсульт, то інсульт ми маємо дуже короткий проміжок часу для його лікування. Це 3,5-4 години. Якщо в цей проміжок 3,5 години пацієнта доставили до лікарні, у нас є 1 година для прийняття рішення, обстеження і проведення тромболітичної терапії, якщо в цьому є необхідність. Якщо пацієнт потребує більш складного втручання, також в лікарні Мечника є така можливість, це тромбоекстракція, тобто вилучення тромбу, якщо тромб закупорив дуже велику судину і півкуля вся не кров снабжається. Слухайте, ми зараз повертаємось до банальних таких насправді порад. Не терпіть, не зволікайте, да? Бо люди у нас схильні терпіти біль, там, я не знаю, якісь незручні стани, і не займатися самолікуванням. Да? Бо ой, у сусідки Бебе Мані таке було, от вона випила оце, все супер, як огірочок. Да? Ну, ми ж всі знаємо про що. Не лікується вдома. Будь-які захворювання, які є небезпечними для здоров'я, для життя, вони повинні лікуватись в умовах.
Тобто, будьте, люди, свідомі, будьте відповідальні, цінуйте своє здоров'я і здоров'я своїх близьких, і не будьте егоїстами, бо якщо ви зляжете, то ваша родина буде змушена, ну, купа лікарів, по-перше, буде над вами стояти, да? Витрачати бюджетні гроші, в тому числі, да? І ваші близькі, на жаль, будуть дуже засмучені. Тому не терпіть і не займайтеся самолікуванням хоча б заради цього. Правда? Так. Правильно я кажу? Так, правильно. Абсолютно правильно. Мечниківка, як її називають, це команда, насправді, бо... Ми спостерігаємо, що коли у нас є марафони, мечниківці бігають. Коли у нас є дні донора, мечниківці здають кров. Да, здають. Є програма допомоги різним категоріям людей. Да, і в геріатричному пансіонаті, і чорнобильці, і люди з вадами зору, і люди з вадами слуху, і ветерани АТО, звісно, зрозуміло, що Мечниківка хто взагалі це придумав? Ну, звідки ця ідея, цієї програми, що от молоді медики, саме молоді, да, у яких ще досвід напрацьовувати і напрацьовувати, працюють от в таких створених групах з різними людьми? Все, що відбувається в лікарні Мечников, все робиться під керівництвом головного лікаря. Всі ідеї, всі благодійні акції, всі акції соціальні, всі генеруються, власне, головним лікарем Сергієм Риженко. Він такий креативний у вас прям. Так. Так, і команда одразу підхоплює будь-яку позитивну ідею і втілює її в життя, тому що дійсно люди мають отримувати допомогу, якщо не ми, то хто? А от те, що ви бігаєте там разом, наприклад, занурюєтесь в ополонки, я забула, Боже, ще ж на водохрещу, правда ж? Це теж так, такий, ну, приклад, загартувати. Це теж ви... Це все необхідно, це є певний тімбілдинг, це є залучення до здорового образу життя, це не пусті слова, тобто у нас дуже багато лікарів, власне, бігають зранку або ввечері, слідкують за своєю масою тіла, їздять на роботу на велосипеді. Ну, за цим дуже класно спостерігати, коли вони не йдуть на курілку після роботи, а коли вони після роботи перевдягся в шорти, сів на ровер і поїхав додому. Ну, нормально. Хтось на лісопед, а хто на ровер. Все, у кого що є, знаєте? А що, лікарі ходять на курілку? Все менше і менше, розумієте? І дуже, дуже радує, коли ти бачиш, що багато чоловіків-лікарів і жінок-лікарів кидають палити. Ну, це є дуже позитивно. От ви сказали слово «тімбілдінг», я теж хотіла якраз про це і сказати, що це, як на вашу думку, це модна тенденція, яку ви підхопили, чи це, ну, життя просто продиктувало, крім того, що накреативив головний лікар, звісно, да? Ну, воно ж теж не з повітря взялося, це диктує, ну, життя. Ну, таку лінію, скажімо так, розвитку лікарні, ще й таку? Ну, напевно, це не стільки життя, скільки наш напружений графік роботи. Постійне психологічне навантаження, його потрібно якимось чином знімати. Якщо його не знімати, то це може закінчитись психологічними проблемами, вигорянням лікарів, медичних працівників. Можливо, хтось такі проблеми міг би вирішувати там алкоголем чи цигарками. Ми, лікарі, вирішуємо спортивними заходами, заходами з спілкування молодих лікарів між собою в позаурочний, позаробочий час. Угу. Що б хотілося в лікарні, щоб було іще? От лікарня майбутнього, да? У нас є хороша основа. Їй 222 роки вже цій основі. До речі, зараз перескочу назад трошки. В лікарні зберігається її історія. Так, є, звичайно, якийсь музей чи щось таке, бо там же ж і в часи війни є про що розповісти, і про земський період, да? Так. Там, до речі, у вас є на території досі історичні будівлі, так? Так. Є будівлі, які, наприклад, терапевтичний корпус, які є історичною пам'яткою, є будівлі ще старші, які перебувають в лікарні від перших днів її заснування. Так, дійсно, ми зберігаємо історію, ми зберігаємо ту медичну документацію, яка ще трошки зберіглася, це якісь старі архівні записи. Ми слідкуємо і цінуємо свою історію, адже лікарня Мечникова з років Земської лікарні, вона пройшла абсолютно через всі військові конфлікти, які були на території сучасної України. Це і
російсько-турецькі війни, це і Перша світова, це і Друга світова. У нас є дуже яскрава сторінка нашої історії під час Другої світової війни, коли частина наших співробітників було евакуйовано і в складі евакогоспіталя працювали в зоні евакуації, а частина залишилась в підпіллі і рятували наших співвітчизників, коли їм писались ліпові діагнози, і вони їх під виглядом мерців видавали родичам у закритих трунах, але це були живі люди. Тобто дуже-дуже багата історія лікарні імені Мечникова за умов вже сучасної історії додалася ще двома великими сторінками. Це лікарня Мечникова та Схід України, військові дії в зоні АТО ООС, і це боротьба з коронавірусом. Чудово. Екскурсії ще не водите по лікарні? Чи є водимо. Щось таке? Водите? Водимо. У нас періодично ми проводимо екскурсії для старшокласників, для тих, хто бажає стати лікарями, медичними сестрами. Різні школи, 23-я, 67-ма, ми запрошуємо на екскурсії до лікарні, проводимо їх, розказуємо про нашу історію, розказуємо про наше обладнання, показуємо наші операції, заводимо їх в операційний блок, і вони мають можливість подивитися на операцію крізь скло. Так, деякі дівчатки чи частіше хлопці втрачають свідомість і вирішують, що вони ніколи не будуть лікарями. І... А, до речі, це показник достовірний, що якщо ти втратив свідомість вперше, то ти лікарем не будеш? Чи... Не обов'язково. Ні, не обов'язково. Не обов'язково. Є лікарі, які навчили, які, можливо, колись мали таку звичку втрачати інколи свідомість, але вони стали в подальшому класними лікарями. Пам'ятаю, були такі ситуації, коли ти навчався там на третьому, на четвертому, на п'ятому курсі, водили в операційну. Звичайно, один-два хлопці втрачали свідомість. І що, вони ж не покинули медицину, вони стали класними лікарями, деякі з них навіть хірургами. А кажуть, що чоловіки переважно втрачають свідомість саме хлопці, це правда? Це особливість організму, скажімо так. Не... Це, можливо, і особливості організму, тому що дівчата і хлопці трошки по-різному підростають, у них пубертатний вік. Так, вони так. Просто ще молодші. Ну і чому втрачають свідомість? Тому що це вигляд крові, це не всі це переносять, у дівчат цим трошки простіше. Ну, насправді, звичайна людина в житті не так часто з цим стикається. Ну, там, комарик в пальчик, да, там здали кров, там, що найбільше, це там кров з вени, це найбільше випробування, так. Ви це бачите щодня, і я думаю, що ви не думаєте, як воно виглядає, ви думаєте, що робити. Ви знаєте, до чужого болю, на жаль, швидко звикаєш. На жаль, ти не можеш переживати через себе, переносити через себе біль кожного. Ти потрібен мати холодну голову, ти потрібен приймати важливі рішення. Якщо ти будеш кожного пацієнта жаліти, оберігати, то ти не зможеш прийняти правильне рішення. Тому іноді нам приходиться приймати рішення, незважаючи на якісь емоційні переживання. Ну, чому, на жаль? Це нормально. Ну, для лікаря це нормально. Це властивість вашої роботи. Да? І це неправда, що кажуть, що лікарі там заскорузлі, всі знаєте, що серце лікаря під товстим шаром заброньованої якоїсь речовини. Це неправда. Там дуже ніжні серця. Я знаю про це. Напевно. Тільки ми їх ховаємо. Ну, ховаєте, бо якщо не ви, то хто? Ви ж правильно сказали. Так. Про що ви мрієте для своєї лікарні? Я мрію, щоб молоді лікарі залишались працювати в лікарні. Щоб медсестри залишались працювати в лікарні. Щоб професія медичного працівника мала повагу. І щоб ми мали можливість працювати так, як працюють наші колеги в інших країнах. Я маю на увазі медичне обладнання. Я маю на увазі, що лікар не повинен думати, де йому взяти медикаменти, щоб вилікувати пацієнта. Лікар-хірург не повинен думати, де взяти інструмент для того, щоб провести оперативне втручання. Він повинен зайти в операційну і зробити свою справу, зробити її якісно, зробити безпечно для пацієнта. Це, напевно, найбільше бажання. Хочу, щоб лікарня Мечникова розвивалась, щоб ще через 100 років наші портрети висіли і прикрашали стіни лікарні, і всі знали, хто такі Риженко, Скрибець, Толубаєв, Гава, Шульгіна,
ті з Париж, ті лікарі, ті заступники, ті завідувачі відділенням, які надавали медичну допомогу пацієнтам при надходженні поранених, які рятували пацієнтів від ковіду, це й завідувачі реанімаційними відділеннями, це й завідувачі нейрохірургічними, хірургічними, травматологічними. Хотілося б зараз перелічити всіх. Неможливо, боюсь, що когось забуду. У нас дуже багато класних лікарів. Більш того, у нас дуже багато молодих класних лікарів, які вже завтра, післязавтра будуть майбутнім нашої медицини. Я сподіваюся, що їх прізвища також будуть гідно вписані в історію лікарні Мечникова вже через 10-15 років. Ну, за останні 6-7 років лікарня імені Мечникова взагалі стала таким, ну, знаєте, золотим фондом медицини. Тому що весь той попередній досвід, який ви перелічили від земства, да, через там всі військові конфлікти, і два всі великі випробування, ну, це досвід, я не знаю, про це треба там писати монографії, захищати якісь роботи, писати книги саме з науковими дослідженнями, так, описувати ті історії тих пацієнтів унікальних, які ви бачили, ваші лікарі. Ну, взагалі, щось робиться в цьому плані? Чи вам ніколи, як лікарям? Чи хтось це робить взагалі? Ну, все, що робиться, ви все бачите і в соціальних мережах, і на телебаченні, в засобах масової інформації. Я маю на увазі з наукової точки зору. Цей досвід же треба якось зібрати, узагальнити, описати і покласти в наукову бібліотеку, щоб уже уже студенти, да, першокурсники, другокурсники, які будуть вчитися в 2020-2021 роках, щоб вони вже мали доступ до, ну, хоча б до частини цієї інформації. Бо ми знаємо, що найкращий досвід – це з рук в руки і з вуст в уста. Як тато вас вчив тримати молоток неврологічний, мабуть, цього ніхто не замінить, ніяка книжка. Менше із тим, ці покоління підуть, і ваші покоління, і наші теж. І цей досвід, ну, мусить десь бути в якійсь електронній бібліотеці, принаймні. Так, згоден. Згоден, напевно, як у Вакарчука співають, колись настане день, закінчиться війна. Ми дуже сподіваємось, що закінчиться війна, і ми зможемо працювати в мирний час і узагальнювати свій досвід, і ділитись їм. Ми фактично їм ділимось на конференціях, наші лікарі, наші завідувачі пишуть книжки про, наприклад, завідувач відділенням нейрохірургії Сірко Андрій Григорович. Він класно написав підручник з лікування бойової черепно-мозкової травми. Цим підручником користуються всі нейрохірурги України і навіть за межами України. Такого досвіду лікування важкої черепно-мозкової травми, як у нас, зараз немає, напевно, в жодній країні світу. Прекрасний досвід. На жаль, гіркий, але менше з тим. Треба бути готовими до всього. Добре, червень, свято лікарів, свято медиків. Спекотний, але плодючий, квітучий. Багато квітів, багато фруктів. Я не знаю, це так, хтось так придумав, що це свято припадає саме на червень. І в нашій країні це такий дуже яскравий місяць. Так, я вас вітаю з цим святом. І щоб ви побажали своїм колегам і майбутнім лікарям в тому числі? В першу чергу хочу побажати нам всім працювати в мирний час. Дуже важко працювати під час війни. Ніхто не міг подумати, що може бути щось страшніше, ніж війна. А може. Може бути війна і пандемія. Дуже, на мій погляд, дуже протилежні речі, але в цей час вони поєднались і стало працювати ще важче. Тому дуже бажаю, хочу побажати всім колегам мирної роботи, поваги наших колег, наших пацієнтів і розвивайтесь, навчайтесь. Наша професія, вона дуже складна, але вона така класна. Хороша крапка, дуже. Я вам особисто бажаю здоров'я, витримки, розвитку, щоб ваше почуття гумору допомагало вам і надалі в вашій роботі, бо без цього ніяк. Ховайте своє ніжне серце, але пам'ятайте, що воно у вас є за бронею. Ну, а пані лікарні імені Мечникова ми можемо побажати тільки, ну, справді поваги, щоб вона займала чільне місце в інфраструктурі міста і області, так? Бо це, ну, насправді такий, я не знаю, центр
Куди, на жаль, чи на щастя, стікаються найскладніші випадки, і хочеться, щоб статистика була щонайбільше позитивною, вона різна. В медицині вона різна. На жаль, медики не чарівники, вони фахівці. Якщо у них є достатньо чарівних інструментів, а не паличок, да, то вони можуть більше насправді. Тобто я бажаю, щоб все-таки статистики було з плюсом більше, щоб народжувалися здорові діти у вашій лікарні і дійсно працювати в мирні часи. Дуже вдячний вам. Дякую за побажання. Вам теж всього найкращого. Дуже вдячний 9-му каналу. Вашим колегам теж привіт від нас. Я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Миколайович Толубаєв, спадковий лікар. Зараз він заступник головного лікаря Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. З чого? По наданню екстреної медичної допомоги. По наданню екстреної медичної допомоги. От напередодні свята і напередодні велопробіга він екстрено прибіг в нашу студію. Ми з ним обговорили дуже багато питань. Я сподіваюся, вам буде цікаво. А якщо у вас залишиться питання ще, заходьте в соцмережі, дивіться на сторінки лікарні. Вона дуже активна. До речі, там є багато цікавих історій, світлин, відео, сюжетів, я не знаю, контактів, все що завгодно. Тобто лікарня сьогодні відкрита і готова до спілкування і допомоги. Дякую вам, до побачення.